В Одесі протягом січня комунальники приймали у населення сухі дерева, які залишилися після свят. І тепер їх відправили на переробку. Вони ще послужать квітам у міських парках та скверах. Як усе відбувається, дивіться далі. Щороку одна й та сама картина. Символ свята, який ще вчора дарував радість, на смітнику. Хоча правила благоустрою, принаймні в Одесі, забороняють викидати ялинки в смітникові контейнери. Адже це заважає комунальникам. Заважає тим, що ялинки є габаритними, і вони забивають контейнери для збору побутового сміття. І таким чином наша територія стає забрудненою. Тож впродовж січня комунальники просили містян здавати ялинки у спеціальні пункти прийому. Їх облаштували з десяток по Одесі. При цьому комунальники кажуть, з кожним роком все більше людей дослухаються. Не останню роль відіграє і подальша користь для довкілля. Вже багато хто з людей знає, де знаходяться ці пункти, тому що ми вже працюємо таким чином років 5. Питають у нас до Нового року, чи буде працювати даний пункт. Ми говоримо, звісно, так буде працювати. І приносять, залишають ялиночки. Далі на майданчику міськ Зелентресту ялинки відокремлюють від мотузок та дротів, розпилюють і подрібнюють у спеціальній машині. Дуже подобається мені процес роботи. Те, що після мене щось залишиться. Мене вже не буде, а дерева виростуть, і люди будуть ними милуватися. І це не порожні слова. З перемелених дерев фахівці виготовляють добрива та мульчу – спеціальне покриття для грядок. Далі воно з землею, з торфом, складається в кучі, робиться компостна куча. Вона в течение года-двох перегниє і виходить чистий матеріал, який йде для вирощування квітової продукції. Далі вже у тепличному господарстві комунального підприємства такі добрива додають у ґрунтові суміші, в яких потім вирощують розсаду. Перемішуємо з хвоєю, з перегноєм, з пісочком, з торфом. Все, що покращує властивості ґрунту. Фахівці кажуть, хвоя є природним розпушувачем ґрунту та додає йому певну кислотність. От тут в цьому місці у нас гортензія. Багато хто знає, що вона любить кислий ґрунт. От за 2 роки ця зелена ялинка перетворюється в от таку компостну середу. І таким чином новорічні красуні вже навесні перероджуються на квіти. Наступного року збір ялинок в Одесі проведуть знову. Андрій Настасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.